Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. На межі Тернопільської та Хмельницької областей до Дня Соборності України відбулася акція. Понад 2000 людей створили ланцюг єднання. Колона з-під Волочиська вирушила до Волочиська, де зупинилася біля могили вояків УПА. Там учасники акції поклали квіти, а священники відправили молебень. Про це повідомив учасник заходу – тернополянин Андрій Савчук. Також на мості, який з'єднує Гусятин Тернопільської області та Чемеровецький район Хмельницької області, делегації з цих областей з'єднали дві частини українського прапора – жовту та синю, поєднавши два береги Збруча. Це акція єднання. Біля меморіалу українських січових стрільців, що на Миколинецькому кладовищі в Тернополі, до Дня Соборності України відбувся мітинг-реквієм. Там священники відправили молебень. Також присутні хвилиною мовчання вшанували загиблих героїв і поклали квіти до меморіалу. Пам'ять і молитва – це справді те, що сьогодні потрібно нашим дідам, прадідам, які боролися за Україну, які бажали України, які хотіли, прагнули, і багато хто не дочекав до України. У Тернополі молилися за єдність до Дня Соборності та Свободи України. Це акція «Помолімося разом за Україну». У ній взяли участь 150 осіб, каже організаторка, голова Тернопільського осередку Асоціації жінок України «Дія» Ольга Шахін. За її словами, акція відбулася одночасно в 20 містах України та в Кракові у Польщі. Акція розпочалась біля пам'ятника Данилу Галицькому. Єднай нас в єдину велику Христову українську сім'ю, щоб усі люди, як брати слави, величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і навіки вічні. 35 учасників народного аматорського хору імені Івана Кобилянського разом із тернополянами виконують пісню-молитву «Боже великий єдиний». Через вітер програму заходу скоротили, розповів керівник хору Михайло М'якуш. Незважаючи на те, що погода трошки погіршилася, але ми будемо співати. Дуже велика в них програма, вони хочуть співати, але справа в тому, що дуже холодно і ми трошечки скоротимо програму. Десятикласниця Тернопільської школи номер 24 Діана Безверхна розповідає, чому прийшла на Майдан. Ми прийшли підтримати акцію в честь об'єднання Західної Української Народної Республіки з Українською Народною Республікою. Молились за Україну і віддали їй свою шану, щоб ми ніколи не забували, яка була важка історія в нас і яка вона є для нас важлива. Голова Тернопільського осередку Асоціації жінок України «Дія» Ольга Шахін каже, таку акцію в Тернополі проводять другий рік поспіль. Акція проводиться понад 20 містах України, а також у Кракові, Польщі, де є осередки громадської організації Асоціації жінок України «Дія». Чому жінки об'єднують? Тому що чисто символічно, що жінка, вона є оберігом, вона примирює, вона утворює любов, а також ми знаємо дуже велику силу молитви, коли молиться мама. І сьогодні ми хочемо об'єднати всю Україну нашою молитвою. Акція «Молитва за Україну» тривала 20 хвилин. Марія Котенко, Оксана Галієш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зазначу, День Соборності в Україні відзначають щороку 22 січня. У цей день в 1919 році відбулося проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. В Україні офіційно День Соборності відзначають з 1999 року. Сьогодні в Тернополі на мікрорайоні Дружба та в селах Петриків та Підгородні Тернопільського району працівники Тернопільміськгазу перекрили газопостачання. Про це повідомив головний інженер Володимир Даткун. За його словами, на вулиці Винниченка виявили витік газу. Там побувала наша знімальна група. Ми поблизу біблійного саду у Тернополі. Тут зараз ліквідовують витік газу. Перекрили газопостачання о 10-й, ремонтують дві труби, 15 працівників, розповів головний інженер Тернопільміськгазу Володимир Даткун. За його словами, цьому газопроводу близько 45 років.
Було виявлено витік газу на газопроводі середнього тиску, діаметр 300 мм. Проводяться роботи електрозварні по заміні участків газопроводу аварійних. Сьогодні частину замінимо і в літній період повністю цю лінію ми замінимо, коли вже буде закінчиться опалювальний сезон. Ірина Рода мешкає у будинку на вулиці Громницького, 2. Каже, в її будинку газ перекрили. Вчора нас попереджали, у нас є група створена в вайбері будинку, і нас попереджало керівництво, щоб де відключений газ з 10 до 5 години вечора. Незручно садочки, школи, холодно, тому дитину сьогодні заберу в садочку швидше, на обід не буде спати. Юлія Кресовата мешкає за адресою Кривоноса, 5. Попереджені, це знали, людину незручно, що... Чайника закипятити, щось таке тепленьке, так, це вже незручно. За словами Володимира Даткуна, газопостачання відновлять після 17-ї години. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 17-й годині.